вікна створі, вчителька зустрічала. А тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі, вчителька моя, найрідніша в світі, вчителька моя. Промайнула стільки днів, і весна настала, непомітна з малюків, ми повиростали. А тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі, вчителька моя, найрідніша в світі, вчителька моя. Сьогодні день вчителя. І ми! Чому сказати? Ведь так, мам! Здоров'я! Терпіння! Перемога! Бажання! Фунташі! Ні-ні-ні! Фунтири у мене! Любові! Милу!